На ось цій світлій вулиці живе сім'я Євчуків. От тільки їхній молодший 9-річний син бачить сонце лише із вікна будинку або лікарняної палати. Навчається хлопчик удома, а на вулицю виходить лише з татом. Метелики на стінах – згадка про ті прогулянки. Я люблю з татом ходити, ловити метеликів і що ще. Що і ще? Потім що ти з ними робиш? Тато їх чіпляє в рамку. Іванко розповідає, що друзів у нього чимало. Проте жваво бігати із ними по вулиці хлопчикові не можна. Елементарне падіння чи навіть звичайна застуда для Іванка небезпечні. Імунітет і необхідні мікроелементи з'їдає безжальна недуга – ниркова недостатність. Її спровокувала вроджена вада сечовидільної системи. Народився він ніби вчасно, нормальною вагою 3,460. 49 сантиметрів. Все було ніби нормально. І півтора місяці уросепсіс. Температура 41 і почав з кров'ю пісять. І так з тих пір по лікарнях. Зроблена у 2 місяці операція результатів не дала. Після неї стан дитини тільки гіршав, розповідає мама. Зразу після тої операції стало наростати креатинін, сечовина, ці шлаки, які отруюють, і вже виставили нам ниркову недостатність. І сказали мені з того часу, що це незворотній процес, він буде, що вже тоді мені сказали, що потрібна буде пересадка нирки. Те, що тоді іще сказали столичні лікарі, жінка досі пригадує зі сльозами. Сказали, що народжуєте другу дитину. І що і в нас діти помирають. Але ми старалися, ми боролися. Казали, наша лікар Ніна Андріївна каже, він так цепляється за життя, що йому хочеться допомагати. Завдяки постійній турботі та правильному лікуванню Іванко без гемодіалізу і пересадки нирки дожив до 9-річного віку. Лікарка, яка наглядає хлопчика, каже, що нині його стан середньої тяжкості. Проте на порятунок є лише півроку. Порушення обміну речовин. У нього нічого не усвоюється, і їсти це не може. Виражена інтоксикація. Так, і якщо наростають азотісті шлаки, то вони будуть токсично впливати і на мозок, і на всі внутрішні органи. І тоді, звичайно, фінал нехороший. Врятувати життя Іванкові можуть білоруські медики. Аби вони пересадили нирку, потрібно зібрати 60 тисяч доларів. Для родини це непідйомна сума. Адже від народження Іванка мама жодного дня не була на роботі. Заробляє лише батько. Та коштів ледь вистачає на життя. Родина звертається до усіх небайдужих з проханням про допомогу. Валентина Гордич, Валентина Іліна, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».